5G як інструмент до інновацій та розвитку. В Ужгородському національному університеті презентували міжнародний проєкт «Skills to Scale», що в перекладі «Поширення та масштабування», за яким переконані організатори, власне, і майбутнє. Ідея цього проєкту полягає в тому, щоб підготувати фахівців, які будуть здатні працювати в сфері технологій Beyond 5G. Мета – це розробити спеціальні освітні програми і навчити студентів, і не тільки наших, а загалом студентів наших університетів-партнерів, і розробити такий модус для різних університетів, які будуть готувати фахівців саме для того, щоб вони працювали в цих нових абсолютно рамках. У результаті проєкту – інноваційний кваліфікований стартапер, а потім працівник. І як наслідок – це економічно сильний регіон, відповідно, і країна. У нашому проєкті задіяні і структурні підрозділи, саме навчання структурні підрозділи Ужгородського університету. Це 5 факультетів, в яких будуть задіяні як викладачі, так і студенти. І саме в цих 5 факультетах будуть реалізовуватись ці нові навчальні програми або компоненти навчальних програм для підготовки фахівців нової ери, які зможуть працювати в сфері інновацій в 5G. Експерти кажуть, запровадження в Україні 5G заплановано на 2024-2025 рік. Тому працюють на випередження у запровадженні європейських інноваційних технологій. Мова про формування екосистеми краю, де всі учасники матимуть свій зиск і ефективно взаємодіятимуть. Основна його мета – це застосувати дані технології абсолютно в різних напрямах. В напрямку медицини, стоматології, фізичних досліджень, наноматеріалів, нових матеріалів, будівельних матеріалів, будь-якої роботи, яка стосується, яка може використати 5G технології. Тренінги, практикуми, лекторії, хакатони – різні інструменти застосовуватимуть для реалізації проєкту. Заплановані і візити у Іспанію, Фінляндію, потім Чехія та Греція. Триватиме 15 місяців, здійснюватиметься у 2 етапи. Перша фаза триватиме до кінця 2023 року, друга – до липня 2024. Залучено до проєкту 75 партнерів, у тому числі 9 міжнародних, 6 країн. Загальний бюджет фінансування – 750 тисяч євро, частка УЖНУ – 81 тисяча євро.